У навчальних закладах пролунали останні дзвоники, і школярі пішли на канікули. Літо – це та пора року, коли можна зранку до вечора розважатись на дворі і, звичайно, їздити на море. Та разом з веселощами – це період, коли діти більшу тривалість часу представлені самі собі. А якщо дітлахи залишаються без нагляду, то це ризик. Батьки, будьте дуже обережні, спілкуйтеся зі своїми дітьми. І недбережність їхня при балансу з сірниками може привести до великих неприємностей. Практика показує, що діти одягаються в синтетичний одяг. Синтетичний одяг спалахує дуже швидко, і він аж прилипає до шкіри людини. Практика показує, що остальні діти, які знаходяться разом, вони розбігаються, вони можуть залишити ту дитину без нагляду, що потім буде плачевне, ви дуже будете потім докоряти себе, що ви не уділили внимання і не поговорили зі своїми дітьми. Звертаються до дітей та їх батьків і поліцейські. Наразі розпочинається курортний сезон. У цей період значно збільшується потік автотранспорту. Правоохоронці нагадують правила, яких варто дотримуватись під час дорожнього руху. Діти, граючи во дворі, повинні бути під присмотром взрослих або об'яснювати дітям, що не можна вибігати на проїжджу частину, не можна грати вблизі проїжджої частини. Також дітки повинні обов'язково переходити вулицю на зелений світ світофора. Треба обов'язково об цьому діткам напоминати, особливо маленьким. Обов'язково треба напоминати, що переходити вулицю, якщо немає світофора, треба на пішохідному переході. Движення повинно осуществлятися тільки по тротуарам, ні в якому випадку не виходити на проїжджу частину. Лише дотримуючись правил безпеки, можна вберегти життя та здоров'я. Крім того, у поліції наголошують, що не варто залишати дітей без нагляду, а особливо під час відпочинку біля водойм. Та треба бути обачними, якщо дитина залишається вдома на самоті. Якщо ви залишаєте дітей вдома одних, закривайте обов'язково вікна. Було два случаї, коли діти випали із вікна, отримавши при цьому дуже тяжке повреждення. Один дитина при цьому умер. Москітна сітка ніколи не обезпечить вашого дитина. Тому слідіть за дітками, закривайте вікна і об'ясняйте, що грати на вікнах не можна, виглядати не можна з вікон. Щоб дітки і батьки в цьому відношенні теж соблюдали міри предосторожності. Крім цього, правоохоронці звертають увагу підприємців та реалізаторів не продавати дітям спиртні напої та цигарки. Олена Малий, Іван, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.